Міський зелентрест розпочав висаджувати нові дерева в центрі міста. Загалом цьогоріч підприємство планує висадити майже 1800 дерев, які вирощені в Одеській області. Висаджування планується на території усієї старої частини міста. Дерева десь до 4 метрів. Возраст не менее 10 лет с закрытой корневой системой. Было принято решение высаживать деревья в этом году только с закрытой корневой системой. Во-первых, они лучше приживаются, они уже взрослые, не будут попадать под всякий вандализм, потому что такое дерево очень трудно сломать. Наступні роботи відбудуться на Великій і Малій Арнаутській.